Марина Мельник вже 25 років займається архівною справою. Говорить, що ця робота для особливих людей, в яких є терпіння, гарна пам'ять, творчий запал та розуміння того, що написане на папері – це не лише слова, а й цілий пласт нерозгаданих таємниць. Сьогодні Марина Олександрівна очолює відділ інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області. Дуже люблю архівні документи, я їх дуже шкодую, тому що я бачу, як їх під час опрацьовування вони наносять їм деколи шкоду. Але вони містять дуже багато інформації, розумієте? Я з тих людей, які опрацьовують. Для мене це не є сухими ці документи, це не є папір. Це доля людей. Марина Олександрівна спеціалізується на Другій світовій війні. Вона досліджує та розвінчує міфи про підпільників Миколаївщини. Знаходить документальні та дотичні свідчення про партизанські та підпільні угруповання, які донині невідомі. Професійною гордістю для Марини Мельник стала справа Віри Дорохольської. Для мене було цікавим те, що члени проводу ОУН Миколаївського брали участь, зокрема Віра Дорохольська, Віра Миколаївна Дорохольська, брали участь у підпільній роботі і працювали, проводили певну діяльність з визволення військовополонених з табору «Шталаг-364», який знаходився тут, на території Миколаєва. Друга світова війна залишила по собі ще багато нерозгаданих таємниць. Відходять у небуття свідки тих страшних подій. Проте є місця, де зберігаються документальні факти тих часів. Це державні архіви. Національний архівний фонд України – це ті історичні джерела, на підставі яких пишеться наша історія, і які передаються з покоління в покоління і мають зберігатися вічно, бо вони свідчать про наше минуле. А без минулого сьогодення і майбутнє важко спрогнозувати. Працівники архівів зберігають стоси інформації, яка може пролити світло на події минулого, а відтак вплинути на майбутнє.